Попри фіаско у фіналі Чемпіонату Європи, футболісти збірної Франції, хоч і менш урочисто, але також отримали аудієнцію президента Франсуа Оланда. В Єлисейському палаці очільник держави особисто потиснув руку кожному футболістові, а найтепліше зустрів Лорана Косельні. І це не випадково, оскільки виявилося, вони обоє родом із містечка Тюль, де Оланд свого часу був мером. На спільній фотосесії найближче до президента стояв Дімітрій Пайет, який у фіналі завдав травми Криштіану Роналду. Гравці також пообідали в товаристві глави держави, але вже без журналістів, тоді як після всіх заходів зізналися, що неприємний осад після поразки у фіналі все ж лишився. Важко знайти розраду після поразки в такому важливому матчі, як фінал Євро. Та водночас цей досвід можна використати в ролі основи, що збереже дух та енергію, які змусять нас іти вперед і зосередитися на кваліфікаційних етапах Чемпіонату світу вже у вересні.